Вітаю вас, друзі! Американський президент дуже лицемірний. З одного боку, він постійно виганяє мігрантів зі Сполучених Штатів Америки, з іншого боку, він завозить собі нового. Don't worry, be happy. La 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 la. Американська операція, внаслідок якої спецпризначенці Сполучених Штатів Америки вивезли із Венесуели Ніколаса Мадуро і доставили його до Сполучених Штатів Америки, це було досить блискавично, але матиме довгострокові наслідки. Але я одразу маю сказати, що некоректно порівнювати російське вторгнення до України із вторгненням Сполучених Штатів Америки до Венесуели, хоча формально і те і інше є порушенням міжнародного права. Операція Сполучених Штатів Америки була спрямована на те, щоб захопити Мадуро, а не ліквідувати державність Венесуели, а росіяни прагнуть саме ліквідації української державності. Ну і крім того, більша частина країн цивілізованого світу не визнавала Мадуро президентом Венесуели, тому що він жорстоко розправлявся із опозицією, тому що він вкрав результати виборів 2024 року, тож не дивно, що чимало венесуельців святкували. Але у цієї історії є і зворотна сторона медалі, яка полягає в тому, що Російська Федерація, росіяни знову кинули свого шановного партнера, як це буває завжди. Надули. Просто нагло обманули. Ми із вами зараз поговоримо про це, а ще про те, як росіяни рвуть на собі волосся, і за цим дуже приємно спостерігати, але зараз я маю сказати про найважливіше – про допомогу українській армії. Закидуйте обов'язково на Русоріз. Реквізити в описі. FPV-дроны отправляют на одного человека по 10 штук. И это, конечно, не весело. А ще росіянам не весело, коли ви підписуєтеся на мій канал, тож якщо ви досі не підписані, то зробіть це обов'язково, і щоб це відео набрало якомога більше переглядів, тисніть лайк, лишайте будь-який коментар. Мадуро – це такий собі венесуельський Лукашенко. І те, що його схопили, це радісно і мені особисто приємно. Але давайте усе одно не будемо зачаровуватися американським президентом Трампом, тому що він теж, м'яко кажучи, не святий. До речі, з точки зору американського національного законодавства, він вчинив правопорушення, тому що Сполучені Штати Америки без мандату Організації Об'єднаних Націй фактично здійснили вторгнення у іншу суверенну державу, але при цьому Конгрес Сполучених Штатів Америки не давав на це свого дозволу, а це є обов'язковим. Ну і для чого американці проводили цю операцію? Точно не для того, щоб допомогти бідному народові Венесуели, який був під владою диктатора, а передусім, щоб отримати доступ до венесуельської нафти. Трамп каже про це прямим текстом. Ми збираємося залучити наші дуже великі нафтові компанії Сполучених Штатів, найбільші у всьому світі, щоб вони зайшли, витратили мільярди доларів, відновили сильно зруйновану інфраструктуру, нафтову інфраструктуру і почали заробляти гроші для країни. Плани Трампа отримати доступ до венесуельської нафти – це цікаво. Вона, правда, потребує іще розробки, і це не відбудеться миттєво. Миттєво Сполучені Штати Америки не зможуть отримати вигоду від венесуельських нафтових родовищ, але питання взагалі навіть не в цьому, а в тому, як американський президент збирається контролювати Венесуелу, якщо там залишаються представники уряду Мадуро. Вони і далі при владі і не демонструють жодної ознаки того, що вони можуть стати лояльними до Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні, сьогодні так. Ми будемо керувати країною до того часу, поки не зможемо здійснити безпечний, належний і обдуманий перехід.
Отже, ми не хочемо, щоб хтось інший прийшов до влади, і ми знову мали ту саму ситуацію, яку ми мали протягом останнього тривалого періоду. Довелося американському президентові вчора коментувати також і тему російсько-української війни, і він, бачите, знову образився на Владіміра Путіна. Але не переживайте, це тимчасово. Путін зателефонує, і Трамп його знову полюбить. Я маю на увазі. Я не в захваті від Путіна. Я не в захваті від Путіна. Він вбиває надто багато людей. Мене вчора багато запитували, а чи означає американська операція у Венесуелі те, що тепер у, наприклад, комуністичного Китаю будуть розв'язані руки щодо нападу на Тайвань. І так, і ні. Насправді, те, що вчора відбулося, це порушення міжнародного права. Ну, з точки зору міжнародного права, так і є. Це юридичне визначення, тому що Сполучені Штати Америки без мандату Організації Об'єднаних Націй, а такого мандату і не могло би бути, тому що для цього потрібна була би згода, зокрема, Російської Федерації і комуністичного Китаю. Так от, Сполучені Штати Америки без мандату ООН вторглися до іншої суверенної країни. Те, що там сидів диктатор, це я не заперечую. Те, що його треба було або ліквідувати, або ось отак викрасти, це, в принципі, я теж не відкидаю. Але факт є фактом. Це порушення норм міжнародного права. Але руйнування світового порядку, який був у світі після Другої світової війни, відбулося не вчора. Не у Венесуелі, а у 2014 році, коли Російська Федерація здійснила агресію проти України, і не просто здійснила агресію, а й ще й зробила спробу анексії українських територій. Анексія заборонена у будь-якому вигляді після Другої світової війни. Тому розвал світового порядку розпочався із Російської Федерації. А те, що зараз зробив американський президент, ну це вже наслідок того, що світовий порядок зруйновано. Питання, яким цей порядок буде у майбутньому, лишається відкритим. Але, скоріш за все, для встановлення нового світового порядку знадобиться іще одна велика глобальна війна. До речі, про росіян. Дуже смішно було вчора дивитися на їхні реакції, як на офіційному, так і на неофіційному рівні, тому що Російська Федерація, росіяни засудили вторгнення американських військ до Венесуели. Сказали, що це неприпустимо. Неприпустимо, щоб одна держава вторгалася на територію іншої суверенної держави. Ви уявляєте? Не можна так робити. Не можна бомбардувати столицю сусідньої держави. Не можна ні на кого нападати. Это не дело, понимаете, Соединенных Штатов без всякого ощутимого повода, под совершенно искусственным предлогом вторгаться на територію суверенного государства. Але росіяни обурюються ситуацією, яку вони самі і породили, тому що це росіяни зруйнували світовий порядок, коли не можна було вторгатися до іншої суверенної держави за допомогою збройних сил. Дуже цікаво зараз пригадати, що казали росіяни, ну, наприклад, місяць тому. Вони говорили, що вони не кинуть Венесуелу. Венесуела – це партнер так званої Росії, і росіяни будуть її захищати. Венесуэла – это наш надежный партнер, наш добрый друг, и мы понимаем, что друзей в беде оставить нельзя. Ну, це з одного боку так, а з іншого боку, якщо учора росіяни перестали визнавати Мадуро своїм другом, то, в принципі, можна його кинути і обмежитися просто от заявами Міністерства закордонних справ. І ще один російський пропагандист видавав місяць тому просто шедевральну промову. Вот Мадуро, он же правильное решение сделал, принял. Он начал опираться на Россию. Много публично не скажешь. Ну, давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала. Mira, huevón, durísimo, chamo. Ya vas a ver un incendio, pero... Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну, вот когда-то об этом снимут фильмы, об этом напишут книги. Сейчас это секрет. Но поверьте, сделано блестяще. Зараз же оцей самий пропагандист просто мовчить. Не каже про Венесуелу, тільки його гість. Бідкається і розводить руками. Но мы же не направили ни один военный корабль, ни одну подводную лодку в Карибское море, в Мексиканский залив, просто продемонстрировать свой флаг. Надули. А почему нет? Потому. Росіяни зазнали приниження, і це прекрасно. Це просто по-людськи приємно.
І приємно іще бачити, як вони ниють, порівнюючи їхнє вторгнення до України, російсько-українську війну, із тим, що зробила американська армія. Как они филигранно все сделали. Летят черные ястребы. Ох, господи. То есть американцы просто творят все, что хотят. Вот просто им можно все. Все, что угодно. Ну а росіяни знову вчергове, вже вкотре кинули свого партнера. Як це було, наприклад, у випадку із бомбардуванням Ірана, або як це було із повстанцями у Сирії. Ну, щоправда, тоді росіяни вивезли самого Башара Асада, але повстанців вони не намагалися ніяк зупинити. Ну і ось приклад Венесуели дуже промовистий. Та ми із вами маємо зараз пам'ятати про найголовніше, про нашу оборону, про наше військо. І завдяки вам, до речі, наші воїни за минулу добу отримали ще 210 нових FPV. Бажаю здоров'я. Група байстрюки підрозділу «Критель» висловлює щиру подяку фонду Сергія Стерненка за надані 90 дронів ППО. Чисте небо, менше втрат на землі. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці батальйону «Дракно» 412-ї бригади «Немезі» з безпілотних систем, щиро вдячні Сергію Стерненку та його спільноті за надані вироби, завдяки яким ми зможемо стояти на варті ваших світанків. Слава Україні! Героям слава! Російська Федерація, розпочавши війну проти України, почала втрачати свій геополітичний вплив і перетворюється зі світової держави на державу регіональну. Подальше продовження агресії проти України може призвести до катастрофічних наслідків для самої Російської Федерації. Але щоб ми застали цей прекрасний момент, нам потрібні дуже серйозні зміни всередині країни.